Активні бойові дії зараз тривають на Луганщині. Бойовики атакують позиції військових і нацгвардійців у районі Бахмутки. Це неподалік Слов'яно-Сербська. У Луганській обладміністрації зранку повідомили, що понад сотня українських бійців опинилися в оточення. У штабі АТО підтвердили, ситуація в цьому районі вкрай складна, однак силовики продовжують тримати оборону. Ситуація в районі одного з блокпостів, де несуть службу військовослужбовці сил антитерористичної операції, є напруженою. Мовою йдеться про 32-й блокпост. Там знаходиться особовий склад Національної гвардії, посилений підрозділами Збройних сил України, а також важкою технікою. Здійснюється постійна комунікація між підрозділами, які знаходяться на території 32-го блокпосту, та штабом антитерористичної операції. Відомо, що поблизу блокпосту зосереджена значна кількість бойовиків. В той же час на території блок є важка техніка, є засоби вогневого ураження, які спроможні знищувати важку бронетехніку бойовиків.